Депутати Чернівецької міської ради відкрили жовтневу сесію. На ній мають розглянути майже 50 питань, більшість з яких потребує підтримки депутатів задля того, аби забезпечити життєдіяльність міста, зокрема в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З чого почали засідання та які питання встигли підтримати – дивіться далі. Засідання жовтневої сесії депутати розпочали з розгляду питань бюджетної комісії, які на сьогоднішній день є одним із найважливіших. Серед них – закупівля генераторів та техніки для комунальних підприємств міста. Зміни в бюджет вносили першочергово ті, що вкрай необхідні для підготовки міста до можливих критичних ситуацій, пов'язаних з російською агресією. Зокрема, виділили й додаткову суму для управління освіти, з якою планують закупити обігрівачі для шкільних укриттів. Мова йде про закупівлю обігрівачів не для всіх укриттів. Чому? Тому що десь половина укриттів середніх, тобто і дошкільних, і закладів загальної середньої освіти, вони мають своє системне опалення. Так. І ще приблизно 10% мають часткове опалення. Тобто ми говоримо про потребу для тих закладів, які бачать, що в них така необхідність є. Але ми не складали потребу, ми її узагальнювали і перевіряли ці ціни і розрахунки відповідно теж по кожному закладу. Після були виступи депутатів, серед яких, зокрема, представниця фракції «Єдина альтернатива» Галина Абрам'юк зачитала звернення до президента та голови Верховної Ради щодо заборони діяльності УПЦ Московського патріархату на території України. Вона закликала небайдужих депутатів долучитися та підписати це важливе звернення. Його підтримало 22 депутати. Проти не голосував ніхто. Звернення депутатів Чернівецької міської ради 8-го скликання щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Ми, депутати Чернівецької міської ради, усвідомлюючи свою відповідальність перед виборцями, вважаємо неприпустимим подальше існування та діяльність УПЦМП в Україні. Українська православна церква Московського патріархату, як частина Російської православної церкви, тобто РПЦ, є для Російської Федерації останнім форпостом з підтримки держави-агресора. Діяльність Української православної церкви Московського патріархату вносить відвертий антидержавний та антиукраїнський характер. Будучи структурним підрозділом Російської православної церкви, яка відома своїми давніми стосунками з російськими спецслужбами, ця релігійна організація послідовно провадить розкольницьку політику на релігійному ґрунті, штучно створюючи передумови для релігійного протистояння в українському суспільстві та невпинно розповідаючи всім навкруги про жахливу міжрелігійну ситуацію в Україні. Першою ж в порядку денному жовтневої сесії була петиція від мешканців вулиці Шептицького. Вони знов зібралися в сесійній залі, закликали заборонити будівництво житлового будинку та вимагали зберегти спортивний майданчик. Під час засідання встигли заслухати всіх бажаючих – і мешканців, і забудовника. Переглянули всі архівні сесії, на яких розглядалося це питання, починаючи з 2007 року. Приходила комісія, було рекомендовано, робився проект, були громадські обговорення, люди зверталися, ми знали, що має будуватися. Потім цей проект зник і все. Я ж у 2019 році знали, в 2016 році, що має бути друга будівля, дві будівлі, і більше це призначення від нього, вже може бути для одної будівлі. Ми бачимо параметри. Що ми бачимо? Збільшилися параметри, двір заїхати сюди взятися не може. Зважаючи, скільки було праці вкладено в цей об'єкт, і вважаючи, що для мене вже принциповим є побудувати цей майданчик і довести собі самому і депутатському корпусу, і мешканцям міста Чернівців, що я збудую цей майданчик, тому ми відмовимося продавати належне нам майно на користь територіальної громади. Тому що питання насправді вже є принциповим. Я хочу довести, що цей майданчик на 8 сотках, він буде збудований, він буде багатофункціональним. Крім цього майданчика запроєктовано також окремо спортивні снаряди для заняття спортом всім охочим. Свої позиції висловили більшість депутатів 8-го скликання. Дивлюсь на цю схему і бачу дуже велику близькість спортивного об'єкту, як називають, що це спортивний майданчик, до будівель. Чому? Тому що ми маємо вже декілька конфліктних спортивних майданчиків у нас в місті, де мешканці будинків постійно жаліються. Це і по вулиці Достоєвського, перепрошую, не пам'ятаю нову назву цієї вулиці,
Є багато так. Тобто я вважаю, що якщо там будуть проводитись шкільні заняття, а ми знаємо, що спорт – це завжди емоції, це завжди галас, це якщо буде спортивний майданчик функціонувати під футбол, під інші спортивні заходи, то це призведе до нового конфлікту з тими жильцями, які будуть жити в цих будинках. І ми насправді робимо новий конфлікт. Да, але дайте сказати, будь ласка, що за... Так, але там будують ще будинки, які... Все, Роман. Сперечалися між собою довго. Майже 3 години розглядали лише одне питання скандальної забудови на Шептицького. Згодом ж на голосування винесли 3 проєкти рішення. Втім, жодного варіанту вирішення цієї проблеми депутати міської ради так і не підтримали. Після ж перерви перейшли до розгляду інших важливих питань, про які розповімо згодом. Олена Крячко, Андрій Кордубан, чернівецький репортер телеканал «Сі4».